Вітаю в ефірі вечірні новини. Картина дня у погляді наших журналістів. Далі коротко про головні події цього понеділка. Четверо комунальників загинули під час роботи в каналізаційному колодязі. Більше половини українців не задоволені роботою Володимира Зеленського. У Харкові четверо комунальників загинули під час роботи в каналізаційному колодязі. Троє чоловіків та одна жінка – працівники комунального підприємства «Харківкомуночиствод». Ймовірно, отруїлися газами. Повідомлення про подію надійшло до Основ'янського відділу поліції сьогодні близько 14-ї години. Інцидент стався на проспекті Гагаріна у випускному колодязі під час проведення дренажних робіт. За попередніми даними, робітники спустилися до ілового колодязя без засобів захисту. Рятувальники дістали на поверхню тіла загиблих. На місце прибула поліція. Всі обставини події встановлюються. Один із співробітників Харківводоканалу відкривав воду, щоб вона протекла, та спустився до колодязю. Скоріш за все, як про це кажуть співробітники ДСНС, був виток газу, це чи водород, чи аміак, це буде встановлено в ході слідства по висновкам експертиз. Чоловік втратив свідомість та загинув на місці, після чого інші співробітники допомагали витащити чоловіка з колодязі на землю, але також були під впливом газу, втратили свідомість та померли на місці. Більше половини українців не задоволені роботою Володимира Зеленського на посаді президента. Про це свідчать нещодавні опитування соціологічної групи «Рейтинг». Діяльність президента схвалюють 36% опитаних, тоді як повністю або частково незадоволені нею 56%. Також, за даними нинішнього опитування «Рейтингу», українці незадоволені роботою і інших владних інституцій. Зокрема, діяльністю голови Верховної Ради Дмитра Разумкова задоволені 24% респондентів, незадоволені – 56%. А роботу прем'єр-міністра Дениса Шмигаля схвалюють 12% опитаних, а 62% – не схвалюють. Загалом же 19% респондентів вважають, що Україна рухається у вірному напрямку, тоді як 68% опитаних думають протилежне. І наразі до нашої студії доєднується політичний експерт Світлана Кушнір. Пані Світлано, я вас вітаю. Вітаю, студія. Вітаю глядачів R1. Сьогодні говоримо про рейтинг президента України та про партії «Слуги народу». Скажіть, будь ласка, на вашу думку, в чому причини такого стрімкого падіння рейтингів? Ну, по-перше, українці не люблять владу і очікувані зниження рейтингу мали відбутися. По-друге, влада, на жаль, сама винна в тому, що рейтинги так стрімко почали падати, тому що, по-перше, вона не почала свою діяльність з прямого виконання передвиборчих обіцянок. Фактично, ми побачили, що займалися чим завгодно – легалізацією грального бізнесу, можливим розпродажем української землі. Навіть закон про напівпровідники приймали, але не дійшли до головного – до розвитку економіки, до підтримки малого середнього бізнесу, до промисловості, до дійсного створення робочих місць. І тому зубожіння, яке почалося не під час коронакризи, а ще до того, і це оцінка діяльності уряду Гончарука, зараз вона виливається в ось отакі речі, тому що наступний уряд того ж Дениса Шмигаля, поки що не демонструє якихось проривних рішень на шляху втримання економіки, хоч би в такому стані стабілізаційному. Хоча на сьогоднішній день Міжнародний валютний фонд і Світовий банк вже говорять, що, на жаль, Україна втратить 8% ВВП, а можливо, ну, тобто ми ще впадемо, а можливо, навіть і до 15% найнегативніший прогноз. Тому партія влади, не демонструючи певних дій і рішень
по захисту національних інтересів, по захисту простого українського громадянина, звичайно, втрачає рейтинги. Окрім того, адже лицем партії, лицем президента Зеленського і його повноправним представником в регіонах вважається, і так і є за Конституцією і за законом, це очільник обласної держадміністрації. Це скрізь так. Якщо ми подивимося на прикладі тієї ж Харківської області, де Олексій Кучер очолив облдержадміністрацію, то насправді його дії, його діяльність на цій посаді, вона зовсім не додає президенту Зеленському, адже саме з ним пов'язують харків'яни власне роботу нової команди партії «Слуги народу» в парламенту і в парламенті вертикалі виконавської, це всі облдержадміністрації, ну і зрозуміло самого президента Зеленського. Демонстрація роботи на містах – це якраз і є показник діяльності влади і президента в тому числі. Тому ми можемо згадати прекрасний приклад того, як з 2017-18 і частина 19-го, майже весь 19 рік, Харківська область розвивалась, була на перших місцях в рейтингах. До речі, вирішувалися проблеми з заробітною платою на промислових підприємствах. Ви знаєте, що за каденції Юлії Світличної запустився той же Харківський тракторний завод. Тобто там влада співпрацювала з обласною радою, з профільними міністерствами, відомствами в Києві. І зрозуміло, треба було все це робити. І це якраз був показник довіри і до управлінця, ну і до всієї вертикалі. Ну, наприклад, для того, щоб наші глядачі зрозуміли, Харківська область перша в рейтингу, я саме очільник, да, Олексій Кучер, по кількості радників, у них їх 43, із них 11 радників – це на зарплаті, вони отримують платню за свої поради, але ми якось не бачимо вирішення проблем електроважмашу. І, до речі, цілого спектру наших машинобудівних заводів, де люди виходять, перекривають дороги, де люди намагаються достукатися до обласного очільника для того, щоб їм допомогли в отриманні заробітної плати. До речі, той же Шпанютинський вагоноремонтний завод, про який ми неодноразово з вами згадували, це теж робота обласної влади, і це теж імідж президента. І це впливає, однозначно впливає на рейтинг президента, коли йому довіряють через отаких представників на місцях або не довіряють. І що ми бачимо, власне, відображено в рейтингах соціологічної групи «Рейтинг». Пані Світлано, от рік тому ми спостерігали просто якусь шалену популярність партії «Слуги народу». Тоді відбувалися вибори у Верховну Раду по мажоритарному списку. Скажіть, будь ласка, як ви вважаєте, отаке падіння рейтингів президентської партії, як це позначиться на місцевих виборах, які очікуються вже у жовтні? Зрозуміло, якщо партія влада не демонструє чітких і зважених, виважених, продуманих кроків по підтримці економіки, по підтримці наших громадян, рейтинг вони будуть втрачати. І зрозуміло, що люди, які розчаровуються в партії влади, були дуже багато, знаєте, таких юнацьких сподівань вкладувалося в голосування на позачергових парламентських виборах 2019 року. Вся Україна мріяла, що це таке підліткове взагалі-то ставлення нашого громадянського суспільства до свого вибору, що ось вони виберуть нових, не заплямованих, взагалі не з політики. Людей вони прийдуть, і вони будуть управляти, вони змінять цю систему. Але я неодноразово говорила, систему можна зламати один раз. Але для того, щоб потім нею керувати, для того, щоб її перебудовувати, треба цю систему знати зсередини. Треба бути управлінцем. А управлінець не робиться за 3 тижні, і навіть не за трускавецький семінар його можна виховати. Людина має поетапно зростати, людина має проходити всі щаблі для того, щоб стати професіоналом,
певній галузі, тим паче в державному управлінні. Тому зрозуміло, що зараз українці розчарувалися, побачили, що обрали не тих, і рейтинги, негативне прийняття президента зараз однозначно буде впливати на місцевих виборах. Я знаю, що харків'яни вже на перше місце виводить зовсім не партію влади по своїм електоральним уподобанням. А окрім того, ці вибори будуть несподіванкою для несподіванкою для дуже багатьох регіональних проєктів. Як ми говоримо, це партії республіканські, але вони ставку роблять на окремі області. І це дуже добре, тому що насправді треба підтримати своїх на місцях, треба підтримати тих, у кого є багаж знань, у кого є управлінський досвід, і хто може прийти і сказати, я зробив це і це. Дякую вам, пані Світлана. І бути просто пустозвоном і обіцяти, а буде робити для своєї громади. Дякую вам, пані Світлано. Я хочу нагадати нашим телеглядачам, що на зв'язку з нашою студією була політична експерт Світлана Кушнір. Золочівський район має розвинуту інфраструктуру, там майже 25 тисяч населення. Проте в районі багато проблемних питань, які потребують вирішення. Саме цим і має намір зайнятися народна депутатка України Юлія Світлична, яка відвідала населені пункти району та поспілкувалася з громадою. Село Довжик. Люди оточили народну депутатку Юлію Світличну з питаннями. Жителі Довжика згадують, що декілька років тому звернулися до тоді ще губернаторки з проханням відремонтувати дорогу, бо їздити по ній на машині було вже неможливо. Навіть швидка допомога відмовлялася їхати, кажуть люди. Після звернення пройшло 2 місяці. Дорогу почали ремонтувати. Ямочний ремонт, але він був проведений якісно. Вот уже 3 года эта дорога держится. А сейчас получается так, что у нас проблема дальше по Довжику. Дороги тоже нет. Юлия Александровна, в Верховной Раде теперь, конечно, возможности такой нет. А все те, кто пришли вместо нее, у них уже видно, наверное, другие проблемы и другие планы. Дійсно, за період губернаторства Юлії Світличної встигли зробити частину дороги. Проте цього замало. Люди до Золочева їдуть. Харків, Золочів, маршрутний автобус доїжджають до перекрестка, до Мироновського і йдуть пішком 4,5 кілометри з дітьми, з вещами, з сумками, больні, з паличками і тому подобне. Це ті, у яких відсутствує транспорт. Ну, я ж говорю, навіть є у тих, у яких є транспорт, то проїзд невозможен, просто з відсутствием дорожнього покриття, абсолютно, воно відсутствує, покриття це. А проехать, ну, грузовики ще проїдуть. Легковий автомобіль практично невозможно проїхати. Люди просять вплинути на процес депутатку. Ми відреагували, зробили, але ще є над чим працювати, тому дуже сподіваюся, що сподівання людей будуть все ж таки виправдані і дорогу будуть продовжувати ремонтувати, адже дороги – це артерія життя. На них потрібно звертати увагу. Це те, що з'єднує людей і інколи рятує життя. Тому найголовніше пріоритетом повинно бути те, що турбує людей. Далі місцеві ведуть Юлію Світличну до ліцею, де спортзала зовсім не придатна до експлуатації. На ремонт потрібно понад 500 тисяч гривень. В спортзалі треба робити капітальний ремонт, починаючи від даху, далі стеля, стіни. На стелях і стінах тріщини пішли, плісінь, яка не дозволяє, щоб наші здобувачі освіти там проводили уроки фізкультури. Ці питання я порушила перед Юлією Олександрівною. Крім того, люди обурені тим, що з 1 вересня навчальний процес в регіоні може залишитися дистанційним. Мовляв, діти вже хочуть до школи. Та й заняття безпосередньо у класі з вчителем вони засвоюють краще. Також відвідали заклади освіти. Дуже багато питань стосовно початку нового навчального року. Всі хочуть вже розпочати нормальний рік з 1 вересня. І вчителі, і батьки, і дітки вже дуже хочуть до школи. Тому також будемо звертатися із зверненням до Міністерства охорони здоров'я і освіти, щоб почули людей і розпочали планування нормального, звичного навчального процесу з 1 вересня по всій країні. А це вже Золочів. Тут серед іншого місцеві говорять про проблеми медицини. Ви можете нам допомогти з тому? Вам потрібно.
написати листа, звернутися до районної або обласної державної адміністрації, щоб вони виділили ці кошти і забезпечили вам Тамора. Тамора вже нужен? Да. Якщо не відреагують, давайте потім до мене звернення, і я як народний депутат теж напишу. Населений пункт зі співзвучною з прізвищем народної депутатки назвою – село Світличне. Тут громада має також проблеми із дорогами, але мають і питання щодо постачання електроенергії. Ну, здебільшого проблеми людей стосуються дуже поганого стану доріг і необхідністю їх продовження, їх ремонту. Поговорили і про бутові проблеми, які стосуються перепаду напруги. Будемо звертатися до обленерго для того, щоб реагували на звернення людей, адже вони не можуть достукатися до органів влади. Потрібно вирішувати ті проблеми, які є в громадах, і потрібно чути людей для того, щоб люди відчували, для чого ці державні органи та структури створені і для чого вони існують. Більшість питань, що піднімалися людьми, важливі і мають бути вирішені, певна народна депутатка. Анна Почапська, Євген Сіріков, вечірні новини. А сьогодні з робочим візитом Юлія Світлична побувала у Коломаку, де вже за традицією поспілкувалася з людьми і дізналася про все, що турбує мешканців району. Після цього на своїй сторінці у Фейсбук народна депутатка написала. У Коломаку говорили про землю. Вважала і вважаю, що єдиним справжнім власником землі має бути український селянин, український фермер та український виробник. Держава має дбати про них і допомагати. Метою реформи повинні бути розвиток фермерського класу та внутрішнього виробництва. Людей треба забезпечити робочими місцями і достойною заробітною платою. Народна депутатка України Юлія Світлична. Детальніше про зустріч Юлії Світличної з мешканцями Коломаку розповімо у наступних випусках вечірніх новин. Дивіться далі у вечірніх новинах. Жванія знову викриває нібито протиправну діяльність Петра Порошенка. На Харківщині завершується призовна кампанія на строкову службу в армії. У Харкові стартував благодійний проект соціального центру при католицькому соборі. Був одним з тих, хто зробив Порошенка президентом, і тепер відчуває за це провину. Колишній соратник і однопартієць Петра Порошенка Давид Жванія оприлюднив у YouTube чергову промову, в якій викриває п'ятого президента України у протиправних діях, до яких нібито вдавався Порошенко заради колись омріяної ним посади міського голови Києва, а потім і президентського крісла. Жванія розповідає про нібито протиправну діяльність Петра Порошенка не вперше. Втім, оприлюднюючи свої заяви, він говорить, що готовий свідчити проти Порошенка і проти себе в ході слідства, якщо таке розпочне Генеральна прокуратура. На залізничній станції поліцейські вилучили боєприпаси у жителя Харківщини. Чоловік мав при собі три гранати, сигнальну ракету, підствольну гранату. 26 липня близько півночі до Чугуївського відділу поліції надійшло повідомлення про те, що на залізничній станції Гракове розгуляє чоловік із пакетом, у якому знаходяться предмети, схожі на гранати. Правопорушником виявився мешканець міста Ізюм 1975 року народження. Чоловік розповів, що боєприпаси він викупав у лісосмузі неподалік від рідного міста. Вилучені боєприпаси направлені на експертне дослідження. Вирішується питання щодо обрання міри запобіжного заходу громадянину. У Харкові завершується призовна кампанія на строкову службу в армії. Це весняний призов, який був зміщений через карантин. Про результати кампанії розповів військовий комісар Харківської області Юрій Калгушкін. Цього разу Харківщина отримала завдання долучити до служби 1350 призовників. Як говорить Калгушкін, завданням впоралися. Приблизно половина з них відправилася проходити службу у частини Збройних сил України, інші – у різні військові формування. Через те, що призовна кампанія співпала з випускними бакалаврів, виникли деякі непорозуміння. Юнакам почали приходити повістки. Виникли питання щодо категорії призовників, яким вже виконалось 20 років, які мають право на одержання освіти. Для цієї категорії необхідно надавати заяву від призовника, що він або продовжує, або планує поступати до вищого учбового закладу. Так, заява і довідка з навчального закладу. Та категорія студентів, які отримали
звання бакалавра, да, і планують далі поступати, там, отримувати магістра або спеціаліста. І вони вже, виходить, що не втратили право на відстрочку. Термін учоби закінчився. І перейшли в статус призовників. У зв'язку з карантином на збірному пункті призовники проходять перевірку температури та в обов'язковому порядку здають тест на коронавірус. Для юнаків це безкоштовно. Анна Почапська, вечірні новини. Чоловік загинув внаслідок пожежі, яка сталася в ніч проти неділі у Холодногірському районі на вулиці Іліїнській у Харкові. Про те, що горить приватний будинок, рятувальникам близько першої ночі повідомили сусіди, які побачили відкрите полум'я. Прибувши на місце, вогнеборці встановили, що в житловому будинку охоплена вогнем кухня площею 35 квадратних метрів. Під час локалізації пожежі було знайдено чоловіка. Його передали лікарям швидкої допомоги, але в кареті швидкої допомоги він помер. Попередньо, як нам сказали лікарі, в нього була дуже велика отруєння чадним газом. На початку другої ночі пожежу локалізували, на початку четвертої повністю ліквідували. Наразі фахівці розглядають дві причини того, що сталося. Зокрема, необережне поводження з вогнем та коротке займання електропроводки. У Харкові стартував спільний благодійний проєкт соціального центру «Карітас» при Католицькому соборі та Міністерства закордонних справ Польщі. Сьогодні відбулась передача центру продуктів харчування та засобів захисту, що згодом потраплять до нужденних. Соціальний центр Кафедрального собору Успіння Пресвятої Богородиці Римо-католицької церкви допомагає людям у різних життєвих ситуаціях. Відсьогодні тут будуть роздавати засоби захисту та продуктові пакунки людям, що опинилися у непростій життєвій ситуації. Фінансуємо маски защитні, перчатки, всю жидкість для дезінфекції. Большая часть – это продукты, продуктовая помощь. Так что те, которым не хватает, которые нашлись особенно в сложной ситуации, могли прийти и просто в основные продукты получить здесь. А кроме того, есть уже защитные комбинезоны и вся необходимая защита для сотрудников Caritas-центр. Цією допомогою можуть в першу чергу скористатися переселенці, багатодітні родини, хворі та самотні люди та безхатьки. Галина, мати шістьох дітей, прийшла сюди за допомогою разом із донькою, яка має інвалідність. Каже, вже не перше отримує тут підтримку та допомогу. Нас дуже підтримували памперсами раніше, і продукти раз в год давали. І зараз от ми знали, записалися, огромне спасибо, то, що він є, за те, що допомагає, не бросає. Психологи обращалися, УЗІ здесь зробили. Проект триватиме 3 місяці. За цей час тут планують надати допомогу тисячі нужденним. Для цього потрібно телефоном записатися у чергу. Це не тільки така, знаєте, якби матеріальна допомога, да? Але думаю, що це теж моральна допомога. І це хіба саме такий найбільший теж момент, що люди, які є в більшій потребі, ніж кожен з нас, що він є в одночестві і користуючись можливістю, що ми тут якби відкриті, що є люди, волонтери, які приймають, то найбільше завжди допомога – така моральна, що хтось є поруч, що хтось має час, то хтось може відкрити для них двері і просто навіть теж і поговорити, подивитися в очі, це теж є дуже великою допомогою. Це своєрідна відповідь Польщі на пандемію, говорять у Генеральному консульстві Польщі у Харкові. Нам дуже приємно, що можемо допомагати, нести таку допомогу для харківчан. Все производиться через Caritas Press Україна. Польща в останні роки дуже багато допомагає Україні. В соціальному центрі собору нужденним надають медичну допомогу, а також консультації юриста та психолога. Анна Почапська, Дмитро Позняков, вечірні новини. На сьогодні все. Це були вечірні новини. І далі про погоду. Завтра у Харкові хмарно з проясненнями. Стовпчик термометра покаже 32 градуси вище нуля. А я з вами прощаюся. Бажаю вам гарного вечора та не забувайте, що життя прекрасне за будь-якої погоди. Побачимось.